сьогодні ми будем сильні, рятуючи кожному із нас. Це все набридло, країна, підіймайся скоріше за свободу, тому що маєш право жити, як у Європі, а не в країні, де Янукович президент, де процвітають махінації в один момент. Не треба нас мовчати, ми сильні українці, нас треба поважати. І жити для народу, і жити для країни. І не кидати словом, а показати ділом. Скажи мені, будь ласка, чи хочеш жити краще? Скажи мені скоріше, твій вибір за найкраще. Якщо ти українець і поважаєш націю, скоріше на Майдан за євроінтеграцію. Ми козаки-козачки для нашої країни. І рідна наша ненька зветься Україна, тому що патріоти ми нашої держави, а не продажні перкуці, які на нас напали, які не мають права вчиняти даний злочин, які були повинні захищати рідні очі. А вийшло все по-іншому, отримали наказ розбити людям голови, отримати екстаз. Ну як так може бути? Повинні захищати, повинні за народом свободу відстояти. Нам треба об'єднатись і взяти в руки владу, тому що українці утримають блокаду. Давай же піднімайся, скоріше за свободу, скоріше прокидайся, тому що це не сон. Ми змінимо історію, неньки України, тому що ми це зможемо, тому що ми це сила. Давай не будемо дивитися на все минуле, давай ми будемо державою, де щастя буде, де буде процвітати рідна і єдина, де з гордістю ми скажемо, це наша Україна, де будуть підростати талановиті діти, де будуть вимирати корупція і злидні. Але спочатку треба владу нам всім змінити і позвільняти всіх нахаб, що заважають жити. А як же так виходить, грошей не вистачає, і Віктор Янукович кредити забуває, тому що українці ви зека вибирали, і люди біля нього країну поглинали. У нього у міжгір'ї палаци будували, де гроші на маєток лопатою черпали, де тільки одна люстра в одній з його вершин тягнула на квартиру і декілька машин. Коли він володіє мільярдами у світі, а бідна наша нація працює на еліту. Так не повинно бути, ми не повинні жити у цій державі, де живуть одні бандити. Я закликаю, Україна, зроби свій вибір, тому що кожному із нас це все набридло. І тільки так ми побудуємо нашу націю, тому що українці за євроінтеграцію. Тут просять посилання на камеру, що ходить. Зараз у неї виникли технічні проблеми, у нас зараз ніхто не ходить, але згодом зараз ви з'ясуємо причину. Дякуємо, хлопець налаштований і серйозно, як ви бачите. Він ще трішки побуде, напише нову пісню. Ну а як же, це нормально, правильно? Якщо хтось ще щось, ну, ні, так я краще не буду ризикувати, бо в нас зразу тоді всі вважають, що їхні пісні найкращі, і починають нам тут ставатися в чергу. Ну, але це таке, це не суть важливо. Головне, що люди щиро це роблять, від серця. Он який там шахтар, я бачу, тільки що був намальований. А потім ідуть наші, це що, це кремлівське щось таке, чи що там? Це вже показує, а ні, це Лондон. Ну, Лондон з нами. Всі з нами, світ з нами, Європа з нами, добрі люди з нами. Проти нас тільки якась нечисть, зло. Але ми переможемо його, так? Добро переможе зло. І бабло нам не треба. Правильно? У нас з'явились якісь нові міста, які приїхали, довго у нас не було. Всі вже давно приїхали і давно є. Хлопець тягнеться, пише, Умань, молодці. У вас там як там, вже немає зараз цих? Все добре. Ні, ну я не проти, насправді, все нормально. Так історично склалося. Коростищів знаємо Коростищів. Коростищів є. У нас ті, хто тільки недавно приїхали, вони зразу йдуть в першу лінію. Українці Німеччини з Майдану. Слава Богу! Ангела Меркель вас прислала?
Добре, молодець, Ангела. Ще якби Ангела трошки там вкрутила декому, як ви розумієте, що. Я маю на увазі струну налаштувала. От зараз хлопці налаштовують струну, нам теж треба налаштувати. Ух ти, прапор світиться, це що за спецефекти новітні? Ось тут дивлюся. За що? Зад. Так ви зупиніться на якійсь одній боці. Задністрянськ. Це де? Це яка область? Де-де? Франківська, Задністрянськ? Фантастика, яка багата область. Я її так знаю, а чись про Задністрянськ не бував. Дивіться, чекайте в гості. Раз у вас прапор світиться, то це дуже сильно. Це дуже сильно. Ви там трішки, але все одно та наша зірка там вже світиться, там на тій йолці. Вона вже в нас не йолка, вона вже в нас символ нашого вільного духу. Тут є все. Прапори, назви наших міст, гасла, наші політв'язні, наші каральні обличчя, всі там є. Одним словом, це така дуже серйозна ялинка, яка увійде в історію, я думаю. Ніжин був, знаю.